Закінчувалась їжа у собак. Дома я б їх ніколи в житті не залишила. Світлана Барда евакуювала 16 собак. Важко їхали люди, які лежали посеред дороги, перекинуті машини. Вона виїжджала з окупованого села під Києвом. Блокпостів було 10. Ніхто не вірив, що там 16 собак, просили відкрити. Понад місяць собаківниця проживає на Рівненщині. Мене звати Світлана Барда. Народилася в місті Києві. Довгий час в місті й проживали. Мрія була вже давно закладена про тварин. Це в першу чергу собаки. 10 років назад ми переїхали в частний будинок. Моя мрія здійснилася, я займаюся собаками. Дуже люблю цю справу. Це мається на увазі як і розведення, виставки. Ну, і це як сенс мого життя. Світлана розводить собак породи тибетський мастиф та коргі. Бізнесом, скажу так, чесно кажучи, трошки важко назвати, тому що вкладаєш дуже багато. В першу чергу стоїть таке питання не швидко продати цуценя, а знайти йому гарну сім'ю. Досягнення по моїм собакам – це в першу чергу по коргі, Забава – юна чемпіонка України, Льолік, наш хлопчик, він ще дуже молодий, він позакривав свої дитячі всі титули, які тільки можна. До війни жінка проживала у селі Березівка за 20 кілометрів від Києва. З 27 числа у нас вже почалася окупація наших сіл. Ми жили у друзів в підвалі, у них великий був підвал, ми там жили 3 сім'ями. То ми так, в 6 ранку з чоловіком, як то кажуть, перебіжками до свого будинку, покормить хазяйство, по господарству пробіглися і бігом додому. І так, це з двору так виглянув. Якщо більш-менш тихо, то можна вийти було там просто на вулицю. А так весь час ми знаходилися у приміщенні. Собаки були з нами. В підвалі і за будинком там ще був сарай. Скоро собаки опанували нову команду – всі додому. Так Світлана гукала їх, коли починалися вибухи. Закінчувалась їжа у собак. Потрібно було щось вирішувати це питання. Дома я б їх ніколи в житті не залишила. Це навіть не обговорювалось. Тому сусід, з яким ми разом жили, він зрозумів, що давай вперед. Стало питання, як виїжджати. Він сідаєш в бус, всіх собак грузиш і їдеш. Світлані пощастило вибратися через зелений коридор. Вона не бачила росіян. На виїзді з села спілкувалася з тероборонівцями. Важко їхали, бо битої техніки дуже багато. Ці об'їзди, морально було дуже важко дивитися, бо такого я в своєму житті і не бачила, і більше не хочу бачити мертвих людей, цивільних, перекинуті машини, люди, які лежали посеред дороги. Чесно кажучи, хтось фотографував, хтось це, а тут просто був шок. Просто шок. Перевіряли, звичайно, бо бус закритий. Всім цікаво було, що в бусі. Ніхто не вірив, що там 16 собак, просили відкрити. Відкривала буквально маленький кусочок, бо думаю, якщо відкрию, то я їх потім по дорозі не зберу. Поки доїхали до Рівного, мабуть, блокпостів було 10. Ми вже до цього звикли, собаки також звикли. Світлану з собаками прихистили знайомі. 2 роки тому вони купили у неї цуценя і відтоді потоваришували. Перші дні, смішно згадувати, ми, мабуть, хліб їли, бо ми його місяць тоді вдома а ми його і не їли. Дивилися на лампочки, бо було світло, телевізор. Знаєте, як людина перший раз побачила світло чи телевізор,
Самі з себе сміялися, звичайно, але було дивно це все відчувати. Собакам, звичайно, було незвично. Нова територія, нові люди. Бо у нас в домі, там, де ми живемо, у нас закритий паркан, а тут всіх видно, то їм це теж непривично. Але люди поставились до нас з розумінням, дуже багато односельчан. Нам приносили і дрова, і їжу, і собакам смаколики, за що їм дуже вдячна. Тому життя трошки прийшло в норму. Собаки також привикли вже. Зараз Світлана разом з чоловіком передають корм для покинутих у своєму селі собак. Найближчим часом вона планує повернутися додому. Свій вчинок не вважає геройським, адже своїх не кидають. Собаку, скажу чесно, ніколи твариною, то я її не рахую. Це мої діти. У кожного свої якісь, не просто клички, у кожного своє там якесь маленьке цьом, але воно у кожного своє є.